надання безоплатної первинної правової допомоги, надання фінансової підтримки, проведення культурно-мистецьких заходів, організація соціальної та професійної адаптації, виділення житла, здійснення психологічно-педагогічного супроводу дітей і сімей учасників АТО, забезпечення безоплатним харчуванням в закладах загальної та середньої освіти дітей, забезпечення безоплатних харчувань в закладах дошкільної освіти дітей, влаштування дошкільних навчальних закладів дітей поза чергою, залучення дітей до загальноміських заходів, забезпечення звільнення від сплати за навчання в початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах дітей, ваших дітей, передбачити безкоштовне відвідування програм гастролюючих цирків та відвідування атракціонів лунопарків дітьми сімей учасників АТО, забезпечення поховання загиблих осіб, які брали участь в АТО в межах нового діючого законодавства, забезпечення догляду за могилами загиблих, ну і так далі, передплата ГАЗЕФ і інші тут питання такі, що стосуються грошової компенсації учасників АТО за належні для отримання жилів приміщення. Ну і у вас в кожній територіальній громаді, в кожному місті є своя програма, може там і якісь інші пункти. Я знаю, що місто Хмельницьке більш розширено підійшло до цього питання. От, тому прохання користуватися цими пільгами. Тому що ви цього достойні. В тяжкий час для країни ми зробили все, коли Збройні Сили були розбалансовані, ви зробили все для того, щоб зупинити ворога. Якби не було добровольчих формувань, я не знаю, де тоді було б себе. Тому я від себе особисто, від обласної ради, депутатського корпусу, від комісії, ми вам ще раз вдячні за те, що ви зробили, за патріотизм, за самопожертву, за відданість, за мужність. І бажаю вам міцного здоров'я, достатку і миру на всі. Миру наших дружах і миру. У мене питання. Я дуже чудово розумію, що повноваження нашої комісії як обласні, але от на сьогоднішній день пан Анатолій отримав посвідчення, я його вітаю з цим, але фактично це посвідчення для нього, як для мешканця міста Хмельницького, не дійсне. Тому що в міській раді він має подавати документи зараз ще до міської ради, щоб отримати статус АТО. Прошу, просто давайте якось проголосуємо, щоб ці повноваження для мешканців Хмельницького, щоб зразу були якось вирішені. Я розумію, що його це не стосується, але ми маємо це узгоджувати якось на державному рівні. На державному рівні ми зверталися не на раз, ви бачите, як держава реагує. Ні, ну то що, зараз він має подаватися до Хмельницького? Ні, в нас немає повноважень. Ну, ви пам'ятаєте, нам треба з'ясувати з міською радою. З'ясовано вже, і міська рада у нас на засіданні виконкому внесла зміни в заголовок рішення цієї програми, де програма щодо виконання про соціальної підтримки учасників АТО, добровольців, учасників революції, вони внесли слово добровольців. Так. Учасників Революції Гідності. А це посвідчення, яке... Ким признано в них, якщо в них посвідчення написано, що це посвідчення діє на території Хмельницької області. Це... Вони зробили, якщо до них будуть звертатися добровольці, то вони можуть надати ще міське посвідчення. Розумієте? Це посвідчення діє і програма оця діє на мешканців міста Хмельницького. Я знаю, що перша людина, яка отримала статус наш, вона зверталась до міської ради, по-новому подавала документи, щоб це було все дійсно, бо вона є мешканець міста Хмельницького. Просто, щоб не було цієї бюрократії, це треба узгодити, розумієте? Пане Сергію, ви хочете сказати те, що обласна рада, тобто в даному випадку наша комісія, яка дає посвідчення, так, то в місті Хмельницькому, вони саме в міській раді, воно для них не діє, так? Ви це взнавали. Так. У мене тоді питання до Юрія Валентиновича. Юрій Валентинович, в даному випадку, ви пам'ятаєте, на самому нашому першому засіданні ви були ініціатором того, щоб тут був присутній заступник міського голови, радник, він є членом комісії. І ми думали, що це питання узгоджено, а насправді ну, я не можу. Я до вас апелюю, чому? Тому що ви я та розумію. Людина, яка його привела сюди. Я зрозумів, бо він дійсно там фактично ми починали розробляти положення обласної ради. Він сидів, він був на цій раді.
члени робочої групи. Так, робочої групи, тобто спирались на то. Я, якщо така інформація підтвердиться, я проясню, але, Сергій, я щось маю сумніви, що дійсно воно так. Я йому це питання задавав, так, коли, так. Коли от було вже положення затверджено про нашу комісію, потім їхнє. Як це має стикуватися? Або одно було, виходить, одно посвідчення должно бути на території своєї області, і по-другому працювати. Він каже, що це все погоджено, тобто ми будемо контролювати питання, ми тих посвідчень лишніх видавати не будемо. Ну просто немає змісту дублювати. Це перше. Друге, ми принижуємо таким чином людей, заставляючи їх знову пройти певні метарства і здавати там документи. Ну, якщо чесно, я навіть не знаю. Ну, місто могло просто внести правку, що добровольці визнані Хмельницькою обласною комісією при Хмельницькій обласній раді. Я сумніваюся в цьому питанні, тому що це просто, ну, для будь-якої адекватної людини це просто абсурд. Зараз вони там при проведенні круглого столу навіть давали там термостат, 1000 гривень від міської ради. Це все було. Це питання не в тому, що я маю сумніви в достовірності цієї інформації. Я це проясню, я наступний радник міського голови, який є членом нашої комісії, він проясню цю ситуацію. Чи я особисто? Я маю сумніви. Оскільки... Це дуже чудово, якщо... Якщо, можливо, людина захотіла з власної ініціативи отримати, додатково, ну то це йому ніхто не може заборонити, Сергій. Да. Наскільки ми знаємо, що представником від міської ради є Ігор Олійник, який в цій нашій комісії, і там усе узгоджено разом з обласною радою. Він би прояснив, на жаль, його немає в місті. Якби щось не так було, не зрозуміло, то напевно вони поставили перед нами питання. На слідчому засіданні комісії, так, проінформуйте нас. Добре? Ну, звичайно, чи буде особисто член комісії, бо скільки він зараз у відрядженні, чи я особисто прояснив. Шановні члени комісії, значить, ми сьогодні запросили Можна ще таку пропозицію? Я сам зі Львова, також доброволець, боєць 8-го батальйону Української добровольчої армії, це колишній теж правий сектор. У нас так само прийнято положення про визнання добровольців у 2016 році. У нас вже більше 200 посвідчень видано у Львові. Але ось якраз ви обговорюєте, тобто, список пільг, на які ці хлопці, тобто, можуть розраховувати. Я ось не почув на проїзд, чи є в них можливість, тобто, зараз зайти в маршрутку, тобто в громадський транспорт, і показати це посвідчення і не мати конфлікту з водієм. Тому що з особистого досвіду, воно якось, знаєте, я коли отримав посвідчення, то я, ну, мені дуже важко було. Деколи я навіть платив гроші, тобто, бо воно... Ми підтримуємо програму, ми не виходимо. Ми це зараз представник профільного департаменту пояснює ситуацію. Я вибачаюся, наскільки я розумію, це перше та посвідчення взагалі в області. Ні, це одне. Просто щоб воно не було символічним, щоб воїни дійсно відчували, тобто, бо маршрутчики в інших там закладах місцевого самоврядування там дивляться, що це таке, це якісь реабілітовані чи ну. Це принижує, тобто, нас. Ми намагалися все зробити для того, щоб воно не було номінативне, так як ви про це говорите. Але бюджет обласної ради, на жаль, обмежений. І ми не можемо на себе перебрати повноваження держави. Тому в робочу групу були включені департамент соціального захисту, департамент фінансів, який озвучував, що забезпечує держава, а що ми можемо на своєму рівні із обласного бюджету. Те, що ми написали, це те, що насправді обласний бюджет зможе забезпечити. А щодо проїзду, пане Іванович, будь ласка. Знаєте, дуже довгоіграюче таке питання, да? Потім багато проблем там було і так далі. Зараз державою розробляється механізм в зв'язку з нашою децентралізацією, проведення децентралізації. Дана пільга на переходить так званий розгляд монетизації. Так? Тобто кожна, це передається на місцеві бюджети, тобто кожна ОТМ, органи місцевого самоврядування, вони своїми рішеннями визначають, скільки вони будуть відшкодовувати на проїзд цій категорії. Тобто цій категорії я маю на увазі учасників бойових дій.
Також місцевими органами виконавчої влади, місцевого самоврядування приймається рішення про надання тих самих пільг бійцям-добровольцям. Тобто, ну, є там у нас приклади, Хмельницький район в минулому році, вони там визначили, це відповідно в залежності від фінансових можливостей тої чи іншої ОТГ. Ми там приймали рішення, були там спірні питання, приймали по 20 гривень відшкодування кожна сільська селищна ОТГ. Да? Приймають відповідні в залежності від їхнього фінансового наповнення, приймають рішення про відшкодування на проїзд певної суми коштів. Є багато там зараз по цьому питанню суперечок, ви знаєте, там бачили, може, по засобах масової інформації Мінсоцполітики там і в інших, в Мінінфраструктури дуже багато питань з цього. Але концепція така, що дану пільгу будуть передавати на, образно кажучи, на відкуп місцевої влади, на місцях. Тобто таке питання, залежно від фінансових можливостей ОТГ і від тих рішень, частина вже прийняли, відшкодовують, частина десь воно на розгляді. Тобто хлопці зараз посвідченнями не можуть користуватися? Тобто. Зараз навіть учасники бойових дій за посвідченнями є ОТГ, да, де возять. Питання не врегульовано на рахунок міжміських також перевернень. Тобто в нас зараз в області вже створено щось 39, да, об'єднаних територіальних громад. Частина з них прийняли в цих ОТГ, там вони можуть переїжджати. Між ОТГ це питання не врегульовано. І міжміські, тобто міжобласні ці сполучення, також питання не врегульовано. На законодавчому рівні воно залишилось так, але зараз такий перехідний період, дуже болісний і жорсткий, і дуже багато таких випадків, як ви говорите, Державтоінспекція сплинюється, контролює щось трохи, але зрозуміло, що вони теж не можуть за державою і за ОТГ вирішити ті питання, які виникають на даному етапі. Ну, я думаю, що десь він вже має бути вирішено. Ну, воно вирішується, але це такий перехідний період, то на питання конкретно, що на даний час в місті Хмельницькому, я так думаю, що в міській програмі Валерій Олександрович сказав, вони будуть їздити, да, в ОТГ. Це таке питання, якщо буде здійснюватися в ОТГ адресна допомога, то це посвідчення дає пільгу для того, що їм будуть також виплачувати. Так? Я правильно зрозумів? Учасникам бойових дій, якщо ОТГ і там депутати на місцях приймуть рішення відшкодовувати добровольців, звичайно, що вони будуть. Ну, ми приймали тоді рішення, Сергій, те, на що має повноваження Хмельницька обласна рада. Тобто, в першу чергу це стосується комунальних закладів, соціальних закладів, які підпорядковуються. Ми не можемо впливати своїми рішеннями на окремі об'єкти місцевого самоврядування. Вони приймають рішення, і примусити ми їх не можемо. То, що ми можемо, ми максимально тоді, коли ми вперше, якби ви були на засіданні перших робочих груп вже тоді, а не комісії, то наскільки складно було? Ну, ніби хочеться всім допомогти, але узгоджували законодавство і наші можливості. Ми їм рекомендуємо, вони вже рішеннями своїми розповідають. Дивіться, після того, як Хмельницька обласна рада прийняла рішення про добровольців, ми з паном Олександром були на зустрічі з представниками соціального відділу по Хмельницькій області, і у нас була така домовленість, що в тих місцях, де в нас є добровольці, визнані Хмельницькою обласною радою, ми будемо ініціювати на сесії ОТГ прийняти правку про внесення змін до програми надання соціальної допомоги учасникам бойових дій, правку про те, щоб там також надавати її і для добровольців, визнаних на комісії Хмельницької обласної ради. Шановні друзі, ну, ми сьогодні запросили Ігоря Білого, нашого відомого подільського барда. Я прошу Ігор, прийди сюди. Ні, тут я вам включив мікрофон. Ні, ні, ну там включніше буде. Так буде краще. І ми сьогодні запросили Ігоря, просто в нього є добірка пісень, що стосується добровольців. І Ігор, пару пісень зробить, а потім ще мене сфотографується на ньому. Я впевнений, що якби не добровольці, то не зробили.
вдячний всім. Я ще не чув 11 року їжу. Була з хлопцем. У мене навіть гарата є. Низький уклінок від цього українського народу. Ближче до них. Для вас пісня. Після війни я вже нічого не боюся. Я бачив смерть, я бачив пекло на землі. За побратимів в храмі тихо помолюся. Вони ще довго будуть синитися мені. Мужі при владі дифирамби нам співають, загиблим хлопцям нагороди роздають. І ще не знаю, що герої не вмирають, вони тепер до перемоги нас. Відповість за вашу смерть, герої, за Іловайськ і за Дебальцево, за все, за перемир'я клятве, за російську зброю.